Колектив архітектурно-будівельної корпорації «Тернокорс» та «Інтеркорс» вітають краян зі світлим Великоднем. Попри всі труднощі, нехай у День Божого Воскресіння прибудуть з вами віра у переможну силу добра, надія на світле майбутнє, любов в серцях. Віримо, що невдовзі здійсниться спільна мрія всіх українців, довгоочікувана перемога та життя під мирним небом. Божого благословення на щастя та здоров'я! Христос Воскрес! Воістину Воскрес!